27 липня українці зможуть побачити рідкісне місячне затемнення, коли повний місяць пройде через тінь землі. Тривалість повного затемнення складе 103 хвилини. Це буде найдовше місячне затемнення 21-го століття, і супутник землі в цей час стане кривавого кольору. Побачити це унікальний шанс, який не варто упустити. 27 липня у землян буде можливість побачити два типи затемнення місяця повне та часткове. Останнє передуватиме повному, а після завершення повного затемнення яке триватиме 1 годину 43 хвилини, знову буде спостерігатися часткове затемнення місяця. Загальна тривалість унікального астрономічного явища складе 3 години 55 хвилин. Для спостерігачів на території України місяць увійде в півтінь землі приблизно о 23-22. За дві години очікується повне занурення місяця у тінь землі. Приблизно через такий же інтервал розпочнеться вихід місяця із тіні землі. Спостерігати місячне затемнення можна просто неозброєним оком, проте наявність телескопа зробить процес набагато цікавішим, але все це за умови, якщо погода буде безхмарною.